Товариський матч Україна-Чехія ці дітлахи проводять вперше. Дружба між школярами з двох країн зав'язалась буквально кілька днів тому, коли 25 учнів з Чехії приїхали в дитячий оздоровчий заклад на Закарпатті. За два дні діти вже багато об'їздили та побачили, та навіть за такий короткий час встигли зрозуміти одне – Україна їм подобається. Вчора Колочева, а медведи, а то озеро снігер, природа. Природа, це тут дуже красне. Так дуже красне. Мати тари годні красну природу, а країну. Про Україну ці діти вже багато чули. Разом з ними навчається Аліна, яка народилась на Тячівщині, а зараз проживає в Чехії. Серед нас є дівчинка з України, яка народилася в вашому регіоні. Вона допомагає іншим в спілкуванні. Перекладає, а ще вона нам багато розповідала про вашу країну. Я їм розказувала про Україну, що ми куди ми будемо ходити, де це знаходиться. На Закарпатті ці діти вперше та сподіваються не востаннє. Кажуть, сподобалось тут абсолютно все, що побачили. Діти дуже задоволені, вони дуже тішилися, що їдуть у табір на Закарпаття. Їм тут дуже подобається, вони знайшли багато нових друзів. Ми вражені, як нас тут гарно зустріли та прийняли. Цього року наші діти відвідали Закарпаття, а вже наступного року ми чекаємо в гості ваших дітей на відпочинок. Відвідали Закарпаття школярі у рамках партнерства між Закарпаттям та Кралово-Градецьким краєм. Меморандум про співпрацю був підписаний ще в листопаді минулого року. Минулого року ми підписали з обласною радою меморандум про співробітництво. Ми будемо співпрацювати в області освіти, туризму, охорони здоров'я та співробітництва пожежників. Ми привезли з собою гуманітарну допомогу для шкіл. Це комп'ютери, а для лікарень – це рушники, постільна білизна, подушки та ковдри. Привезений гуманітарний вантаж – це лише частина допомоги, яку партнери планують надавати в майбутньому. У нас на осінь з ними є вже підписано, що вони будуть передавати нам автобуси, тому що до 2021 року всі автопарк Чехії, Градецького краю, вони мають перейти з дізеля на електроавтомобілі. Окрім того, допомагати партнери будуть і інформаційно. Так, в рамках візиту чеські фахівці навчали представників закарпатських організацій та органів місцевого самоврядування, як залучати додатковий фінансовий ресурс через різноманітні проекти та програми транскордонної співпраці. Ми намагаємося наповнювати підписаний нами меморандум в сфері написання різноманітних спільних програм, незважаючи на те, що Україна не є державою Європейського Союзу. Вона може брати участь в європейських проектах, які можна реалізовувати лише за наявності спільних партнерів з інших країн. В них є дуже великий запит на туристичні проекти. Закарпатська область зацікавлена в питанні розвитку інфраструктури, перш за все, це доступність до туристичних зон, це можуть бути і дороги безпосередньо, це може бути і розбудова туристичної інфраструктури спеціалізованої. Співпрацювати партнери планують в області туризму, економіки, освіти, захисту навколишнього середовища, культури, охорони здоров'я та інших сферах. Наступного року планується приїзд кадастрового уряду Градець-Кралова до Ужгорода для обміну досвідом, а також для допомоги в цифровій обробці мап Закарпатської області, а можливо і території всієї України. Ми можемо вам допомогти, бо маємо в цьому великий досвід та можливості. Наша громадська організація у сфері землеустрою і кадастру, також геодезії і іншим напрямкам. Геодезичні знімання – це формування інформації про територіальну громаду на основі ГІС-систем. І величезна допомога громаді в управлінні територіями. Партнери з Кралово-Градецького краю розповіли про свої напрацювання в різних галузях. Зокрема, для розвитку туризму на Закарпатті чехи запропонували свою безкоштовну інформаційну допомогу. Ми дуже раді, наприклад, вже тому, що українські суб'єкти, які працюють в сфері туризму, можуть презентувати себе на туристичному порталі Кралово-Градецького краю безкоштовно. У нас із вами спільна історія, спільна культурна спадщина, подібна мова. І ми можемо допомогти вам в популяризації вашого регіону на сторінках нашого сайту. Це наша допомога, зокрема, в розвитку туризму. Так, чеське містечко Верхлабі вже стало партнером тячівського села Угля. Партнери з міста Верхлабі мають великий досвід участі в різноманітних проєктах, як своїх, так і стосовно чесько-польської співпраці, і може поділитися з селом Угля своїм досвідом та своїми напрацюваннями. Тут є великий потенціал для розвитку туризму, і наш досвід тут буде дуже корисний та необхідний.
Окрім Тячева, представники делегації відвідали село Угля, також Велика та Мала Уголька. За їх словами, тут унікальна природа, а значить, є великий потенціал для розвитку туризму. Вам є що показати. Ми віримо, що ви навчитеся розвивати інфраструктуру. Будувати дороги, я думаю, у вас все вийде. А ми вражені вашою гостинністю та доброзичливістю, з якою нас тут зустріли. Там є можливість велика розвивати співпрацю в області культури, фестивалі, спортивні програми працюють. Дуже багато використовується європейських грошей для екології, для розвитку спорту, для збереження історії нашого краю. Попереду ще багато напрацювань та спільних проєктів, які без сумніву, за словами обох сторін, будуть корисними як для Закарпаття, так і для Кралове-Градецького краю.